лишили людей на призволяще, голодні, холодні. Хто це таке бачив, а? Ну виганяйте їх, це начальство. А начальство при чому, бач? Як при чому? Ти що? Як при чому? Голий магазин. Бач, після може в цих селі. Був ажіотаж, да. Ну, зараз вже трошечки вже налажується, вже підвозять, вже мають, вже сьогодні бути товари. Ще крупи повністю не розібрали. Крупи брали, сахар брали, і хліб набирали навіть, я не знаю, по 8 буханок. Думали, що не будуть возити, як автобус перестав ходити, думали, що не будуть возити і хліб. Хліба лично на наш магазин прийшло більше 80 буханок. Хліб через день перевозить. Ну, вона не пускає, тому що по два чоловіки, як, по два чоловіка заходить туди. А чи багато берете собі хліба зразу? Беремо дві буханки, три. Де іначе яка сім'я? 16, а білий, по-моєму, по 13. Ні, хліб не подорожче у нас хліб. Ні. Так як було, так і є. До села Глибочок Житомирського району хліб привозять з обласного центру. Машина з хлібом долає дистанцію понад 45 кілометрів в один бік. Скільки часу ви витрачаєте для того, щоб привезти хліб? Ну, з високої десь півгодинки. А до високої печі? Ну, там дорога лучше. Ну, дорога брусчатка, самі ж бачите. Страждає таким ходова. Два магазини сьогодні у нас функціонують. Я скажу, що в нас навіть ось до зараз, на період коронавірусу, ви самі знаєте, що люди розмітають полки дуже швидко. У п'ятницю буквально був завалений магазин, учора вже я прийшла. Пущі товари майже там залишилися ще, але багато що треба довести. Але сьогодні знову машини прибудуть і буде привезений товар. В другий магазин, ось ви самі бачите, що машина розгружається повністю з товаром. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини Суспільне, Житомир.